Привіт усім нашим телеглядачам! Сьогодні будемо продовжувати з вами дізнаватися про все цікаве на світі. Привіт! І, знаєш, почнемо з того, згадаємо старі добрі ігри. Коли от виходиш на вулицю, уяви собі таку ситуацію. Інтернет відімкнули, електрику відімкнули, робити нема чого, треба йти на вулицю гуляти. І тут одразу така чомусь мені ідея спала на думку згадати таку добру гру, яка має назву класики або класи. Це старовинна дитяча гра, до речі, популярна в усьому світі, включаючи Україну. Грається зазвичай на асфальті, розкресленому крейдою на квадратики або інші фігури. Гравці, стрибаючи на одній нозі, штовхають бідну, наприклад, там камінчик потрібно кинути, і куди він долетить, там потрібно вам стрибати. В наступний квадрат потрібно стрибати на одній нозі, якщо ви стрибаєте, і при цьому всьому не от потрапити на оцю межу або на інший квадратик. Чи грав таку гру колись чи ні? Грав. І як тобі враження від неї? Дуже яскраві. Да, насправді вони яскраві тому, що ця гра насправді потребує від вас такої певної координації, тому що, ну погодься, інколи прострибати на одній нозі, скільки там, 12 малюють, я не пам'ятаю вже скільки, квадратиків дуже важко. Чи ні? Чи нормально можна прострибати на одній нозі? Там, нормально. Тут, ну от бачите, навіть можна нормально прострибати, а я до цього і не здогадувався. Гра в класики, до речі, була популярна в Європі вже в середні століття, хоча іноді відзначають, що коріння гри сходять до часів Римської імперії, що уявіть собі, це давним-давно, що грали діти в таку гру. Аналогічна гра згадана Плинієм. Так, ще у 1574 році є перші згадки про цю гру. Ну, пропоную вам просто зараз переглянути сюжет та дізнатися усі цікаві факти про цю гру. Привіт, хлопчики та дівчатка! Хочу розповісти вам про гру, що має назву класики. Це сьогодні, мабуть, кожен у школі з друзями гаряче обговорює новини в соціальних мережах і грає на своєму айфоні. А кілька десятиліть тому на перервах між уроками дітвора вибігала на вулицю, аби пограти в класики. На асфальті з'являлося 10 чи 11 білих квадратиків з цифрами, кидався камінчик, а далі потрібно було, не наступивши на жодну з ліній, проскакати по квадратиках на одній або двох ногах. Виявляється, щось на зразок класиків грали ще в стародавньому Римі. Щоправда, тоді ця розвага призначалася тільки для хлопчиків. Саме так майбутні воїни тренували стійкість, спритність рухів та вміння тримати рівновагу. А далі, як не дивно, ми тут порадилися, і чоловіки вирішили розмовляти про кицьку. Насправді, будемо говорити про корат. Це така порода кішок, що виникла в Таїланді, в провінції Корат, і звідти пішла назва взагалі, і поширилася вона по країні і по світові. Що ти про неї знаєш? Який в неї характер? Чи, можливо, її колись дарували комусь для того, аби якимось символом вона була? Її, мабуть, дарували на весілля, бо вона позначала радість та процвітання у сім'ї. Отак от, виявляється, хто б міг очікувати, а на весілля вам дарують кицьку, і від того, ну, взагалі вважалося, і, мабуть, і зараз вважається те, що від цього буде благополуччя в родині, і все буде дуже і дуже добре. До речі, корат – це ідеальна кішка для утримання в квартирі або в будинку без виходу назовні. За темпераментом корати спокійні і дуже дружелюбні. Вони грайливі, активні та ласкаві. Вони досить егоїстичні, ревниві та дуже прив'язані до господарів, і не можуть обходитися без нього дуже довго. Голос подають взагалі рідко, тобто ви не можете почути, щоб ваша кицька там десь м'яукала. Вона насправді просто дуже мовчазна. Любить спокійну обстановку і спокійних людей. Виявляється, у такі от подробиці можна дізнатися всього лише про одну невеличку кішку. Ну а далі будемо дивитися відеодоробок про цього котика. Кицька, яку називають корат, народилася в Таїланді. Давня і рідкісна порода чотирилапих із виразними зеленими очима захоплює, чарує. Спокійний побут та постійна присутність лагідного господаря поряд – ось основні вимоги кората. Таїландці вважали, що такий домашній улюбленець, крім додаткових турбот, дарує ще справжнє щастя. Ця домашня тваринка не в захваті від тривалих прогулянок, адже прекрасно почувається у родинному колі. Крім того, корату не до
сподоби шум і гамір. Цей домашній улюбленець не вміє ладнати з іншими тваринами, в тому числі котами. Розумний курат поєднує в собі життєрадісну вдачу, грайливий характер та обережність. Він з побоюванням ставиться до незнайомців. Тож, якщо вже захочете мати такого друга поряд, будьте готовими, що в нього чимало вимог, яких потрібно дотримуватись. І тут ми поки що згадали деяку таку цікаву подробицю, насправді, тому що начебто кажуть науковці, що це ідеальна кішка для квартири, проте ми тут трохи не згодні. Ця кішка дуже допомагала селянам у старі часи, бо вони вважали, що завдяки цій кішці можна отримати добрий урожай. Виявляється, отака ще символічна інша назва, тому що було на весілля дарували тобі цього котика, потім цей котик приносив тобі благополуччя ще й на городі, тобто у вас було там дуже-дуже багато овочів та фруктів. І от виявляється, всього лише одна кішка могла змінити настільки ваше життя. Ну, сьогодні у нас все для вас, будемо готуватися і далі шукати цікаві факти та різні такі, знаєте, курйозні подробиці нашого світу. А на сьогодні ми вам кажемо до побачення. До побачення.